Бодя мені кинув визов. Зараз збираємо по 5 людей у кожну команду і граємо друг проти одного, і переможець отримує призи. Але є одна із умов, у нас є лише 5 хвилин, щоб відібрати собі команду. Дякую, Liberty Hall, полетіли шукати. Пацани, пацани, хочете пограти в боулінг? І ще виграти суперприз. Болін, так. Та не команду. У нас команда проти команди. Пошли, пошли, пошли. Пацани, от. Пацани, ви хочете пограти в боулін? Ні? Ми не можемо нікого знайти, у вас які. Тих страшно. Так? Нема нікого. Коротше, нам. У нас залишилось ще 3,5 хвилини. А нам буквально 5 хвилин. Ні, то ви забираєте суперприз. Ви ділитесь, нічого страшного. Це вибить страйк і все. О, полетіли команду. Нам ще треба 2 людини. Так, наші пошуки тривають. Тіли в бомбі з нашу команду. Давайте, якщо ви виграєте на дурі, все, поглотіли. Все, отлично. Команду ми граємо по 15 хвилин. Хто виграє, той забирає суперприз. Так, дівчата, а як так? Ви мене мороздули, а до Боді пішли. Ми посоветувались, це наше було спільне рішення. Да? Хочу представити свою команду, як у нас команда називається. Придумай. Не знаю, хай буде. Спартаки хай буде. Спартаки? Хай буде, да. Нормально окей. Буде, як команда? Да. Ну, давайте, окей. Так, і давай, як звати? Влад. Настя. Юра. Юра. Віка. Що, накажемо їм? Як ваша команда називається? Ви вже придумали назву? Як команда? Придумай. Центровий. Супермен. Супермен. Так? Центровий, так, все, центровий. Артем. Глеб. Таня. Валя. Діма. Антон. Що, ми вас розірваємо, це 100%. У нас є по 15 хвилин, кидаємо. Хто набирає більше очок, той отримує суперприз на команду, окей? Ні, тут без шансів, ми виграємо. Все, у нас починає перша Настя, полетіли. Можеш не забрати. Бери другий. Вон, бачите? Зараз професіонали починають. Затащу командочку. Ми вас наказуємо. Валя, покажу. Це команда. Антон, просто от граєте, вже. Нічого, нічого. Центровий, що ви? Поберітесь. Попробуйте. Двоє часів. Серйозно? Да. Давай. Трави, шо ви? В одну калітку вас розпали. Та смотри. Там Тоха страйк почти вибив. І так, що, Бодь, тут без шансів. Ну просто пощастило, я вважаю. Ну чому вам не фартануло? Я не опитний в боулінгу. Я зрозумів. Ну, тобі було легко наказати команду суперників? Дуже, так? Да? Ми наказали чи перемогли? Ми перемогли. Ні, ви не перемогли. У моїх очах ми перемогли. Уверена. Так, да, вирішили, ми побіділи. Тому з великим результатом команда... Яка в нас команда? Спартаки. Спартаки перемогли, тому вони отримують подарунки. Це правда, що ти вибила страйк? Так. Да. Тому зараз тобі Бодя вручає приз. Ти найкращий страйкер зі всіх нас. Так. Подарунок нашому страйкеру. Шар.
Для боулінгу, реально, так. Да. Давайте привітаємо, давайте, реально. Молодчага. І моя команда також перемогла, тому отримує ось такі подарунки. Так, як ми будемо ділити? Ви вже розбираєтеся? Поділитесь і що? Ви підписуєтесь, ставте вподобайки, коментарі. І можливо в наступному відео будете саме ви, а обов'язково потрібно підписатись. І дякую Liberty Fall за те, що дали можливість познімати. Всім пока.